Всім привіт, друзі! Як завжди, ці пері цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні поговоримо з людиною, яка є і цікавою, і важливою, і головне, яка от реально в цій війні, що називається, по самі вуха ще 14 року. Він уже, власне, був не так давно у нас в ефірі, але він був у скайпі, а це не рахується. Вибачте, я дуже старорежимна людина, я вважаю, що типу все-таки круто, коли ти дзвониш по телефону. Так, я знаю, що зараз багато людей скаже: «Боже, фу, таке ужасно, краще написати в месенджері». Ну, сорян. От так само я вважаю, що ефір — це коли людина сидить поруч, а в скайпі це, знаєте, як резинова жінка там. Безалкогольне пиво, ну і от це от все. Тому дуже радий вам черговий раз представити людину, яку дійсно можна назвати словом «військовий експерт», хоча він сам буде сміятися над цим. Ну, я придумав, що найартовіший волонтер країни. Насправді людина, яка просто дуже системно вже 9-й рік займається допомогою українській артилерії, дуже різній, від реактивної до там ствольної і будь-якої іншої. Ну, а тепер, як він каже, ще зайнявся і питаннями ППО, і все це Павло Нарожний. Добрий день, пане Павло. Добрий день. Нормально, нічого зайвого не ляпнув. Ні? Знову сміятися, камбріги, замкамбріга. А що не так? Не спеціаліст з іншого боку, враховуючи, скільки ви кожен день допомагаєте, закупаєте і знаєте. Ну. От, чесно скажу, кожен раз, у мене немає освіти військової. І що? Я кожен раз в якийсь ефір прийшов, і я пишу там солдатам, кажу: ну як, нормально розповівся? Фізик. Ну все, все по темі, все правильно. Ну там якісь дрібні помилки, там щось поправили, але в цілому, да. Все. Ну все, значить, тоді все правильно. Власне, ми дуже багато з паном Павлом говорили зовсім не так давно там про різноманітні аспекти війни. І як завжди це буває з розумною людиною, коли говориш, то питань виникає ще більше. І от зараз ми цим і займемось, насправді, випитуванням цієї війни. Правда, з урахуванням того, що ми з паном Павлом говорили, десь це були, здається, 20 числа жовтня. Десь так, да. І це було ще якраз перед оцією всією херсонською, так би мовити, епопеєю, яка, ну як, вважайте, херсонська епопея у нас 29 серпня тривала. По-перше, наскільки успішним ви вважаєте цю операцію, пане Павло? Тобто, вона супер успішна, звісно, ми вийшли, там ми витіснили їх, це все супер круто. Я маю на увазі з точки зору, скажімо так, враховуючи, що ви волонтери, який якраз дуже добре розуміє, що таке ТТХ і що таке співвідношення затрачених зусиль, затрачених ресурсів, людських, матеріальних, на отриманий результат. Наскільки це успішна операція? Ітоги підведемо. Так. Знову-таки, важко давати якісь оцінки діям військових, да, тому що я ж сам там на фронті не був, я ж сижу в телевізор, дивлюсь, там читаю новини, спілкуюсь з людьми, але я сам навіть туди жодного разу не їздив. Ну, моя суб'єктивна оцінка, я б поставив 4,5 бали із 5. Чому 4,5? Могли зробити швидше. Тому що, ну дійсно, ви ж розумієте, що операція почалась десь в кінці серпня, десь приблизно так. І люди 2 місяці сиділи, люди, я маю на увазі, це населення, і вони дуже сильно постраждали, бо всі мої контакти, вони кажуть, що ми там їдемо по селам, і там села повністю зруйновані, там інфраструктури не існує. Тобто все, що змогли, вони випиляли, що не змогли випиляти, спалили, взорвали. Ну, просто кошмар. Ну, звісно, важко мені давати якісь оцінки діям наших військових. Люди там втрачають життя, втрачають здоров'я, вони в дуже складних умовах воюють, а моя позиція – телевізор, да, тобто я це все бачу через екран або планшета, або телефона, тому важко казати. Так, хотілося б, щоб це було швидше, але. Ну, скажімо так, ми не будемо називати ніяких цифр. Якщо порівнювати втрати, скажімо, які понесли росіяни і ми, наскільки це була успішна операція? Вона дійсно була успішна. Да. Тобто тут з нашою обмеженістю в боєприпасах, бо ми оперуємо зараз по більшій часті, якщо брати артилерію, це виключно боєприпаси імпортні, наших союзників радянського вже майже нічого використовується, але відносно мало. А з тим потоком зброї, який йде через Крим, через Мелітополь, ми зробили неймовірну справу. І десь 70% цього успіху – це хаймарси, які знищили повністю інфраструктуру, мається на увазі інфраструктуру по транспортуванню, логістику. Вони винищили склади палива, вони знищили командні пункти, офіцерську верхівку і так далі, обезглавили, скажімо так, цю всю групіровку. І десь 70% успіху за ними. Одне досить задам питання, в певному сенсі, напевно, незручне. Не знаю, як захочете, так і відповідайте на нього. Дивіться, я, звичайно, розумію, що ця істерика, яка була розведена російською пропагандою про «Ой, там наших 20 тисяч мальчиків», вона багато в чому була розведена саме для того, тому що вони розуміли, що їх там уже нема.
і щоб потім сказати, ну от видите, який у нас класний генералітет, він все-таки змог вивезти, ми своїх не бросаємо і все таке. Та це і псошка хороша. Але ну, ми маємо який результат. Тобто, чи змогла українська армія завадити відступу по-справжньому російських військ на лівий берег? Тобто, чи нанесли ми їм якісь критичні ураження, особливо по техніці, от по вашому враженню? Скажімо так, той темп артилерійської стрільби, про який я знаю, там сумасшедші втрати. У них? У них, так. Да. Тобто стріляли не ну, для знищення високовартісних цілей використовується високоточна телекабінна артилерія. Кількість пострілів сумасшедша. Ескалібурів? Не тільки. Ну, німецькі там всі ці, так. Да, всім цим, хаймарсами і так далі. Ну, просто я знаю, як працювали хлопці, ну, тобто вони там цілодобово працювали. Кількість снарядів, ну, я не знаю, мені її ніхто не доповідає, це держтаємниця і так далі, але, ну, я можу, скажімо так, по вторичним признакам це визначити, як, ну, ми от, є у нас такий сервіс, можна його так назвати, це, ну, якщо людина дає якийсь серйозний донат, да, ми можемо підписати снаряд. Зазвичай це там займає там один, два, три дня, ну, тобто, коли там буде можливість, коли там буде на вогневі, я зараз... Підписав, полетіло, так? Да? Клац, полетіло, да. До речі, друзі, якщо у вас є бажання, підписати снаряд і відправити пламінний привіт ублюдкам. От сидить людина, через яку це не просто можна, це треба робити. Ви, що ви робите? Ви знаходите в Фейсбуці сторінку Павло Нарожний, він там латинкою пишеться. От, можете просто в Фейсбуці, там, в Google чи Фейсбуці, вам видає його сторінку. Далі ви знаходите його картки або просто пишете Павлу. Здравствуйте, я Вася Петечкін, я хочу, щоб там-то... Все, роби. Момент в тому, що ну, багато хто підписує снаряди, але ми можемо підписати такі снаряди, які дають 100% гарантію влучання. І ви точно знаєте, що хтось там поїхав додому в пакеті. Або навіть не поїхав. Або не поїхав. Ну, бо нема що збирати. Да. Да. І крім того, там ураження на якісь там пару мільйонів доларів зроблено ворогу. Це набагато приємніше. Наскільки от у тебе інформація, тобто, знову ж таки, по техніці? Чи змогли вони вивезти саме важку техніку, чи змогли вони вивезти все це, чи ні? Тому що я бачу, що наші там беруть, звісно, чимало трофеїв, але це трофеї, ну, там, якого характеру? Ну, або там покинути, або там каток злетів з танка і так далі. Тобто, виходить все-таки, що ну, масово не вивели. Як? Виходить так, що ну, моя оцінка 30-40% вони не змогли вивезти. Або вона була втрачена, або вона була захоплена, затрофеєна нашими військами. Угу. І коли кажуть, що операція, там, ну, коли там я забув, коли там дата була позавчора, чи коли там Суровікін сказав там торжественно, що ми не можемо втримати там тупу. Але я більш ніж впевнений, що вони почали відводити набагато раніше. Ну, тобто вся операція по відводу цих 30 тисяч тіл, які були на правому березі, вона тривала декілька тижнів, я думаю. Тобто, я так розумію, що вони за великим рахунком, ну, ми ж бачили, що вони відходять. Бачили, звісно. Ми бачили, ну, було саме перше повідомлення, коли ми побачили, що артилерія почала відходити, бо це дуже помітно. Танки, вони ховають, вони, ну, тобто, вони відносно мало використовують і на інших ділянках фронту, а артилерія, вона помітна, вона стріляє кожен день. А тут стало зрозуміло, там, ну, ГУР про це повідомляв, що вони відвели артилерію, і тоді ще були такі... Така димова завеса була, що це може бути пастка, що там щось непонятне відбувається, що там рано ще робити якісь висновки і так далі. Ну, мені вже було очевидно, ну, мені і раніше було вже очевидно, що вони будуть тікати. Питання було, коли? І от коли артилерію відвели, вже стало зрозуміло, що все, кінець. Ну, і я так розумію, знову ж таки, ну, трошки, окей, я сам не маю права цього робити, бо хто я такий, щоб я обговорював весь військовий план. Типа сидить якийсь Вася на дивані і такий почухиває пузо. Ну, я думаю, що Залужному треба бити туди-то. Ні, я такого робити не буду. Ну, у нас є Павло Нарожний, якого зараз не спитаю. Ну, якщо без жартів. Наскільки я можу зрозуміти, ми не знаємо, що там відбувається на Кінбурзькій косі, хоча є інформація, що там дійсно наші там теж намагаються витіснити цих тварей. Плюс є інформація про те, що вони, в принципі, потихеньку відтягаються туди вглиб Херсонської області, в бік Мелітополя, де, я так розумію, вони будуть намагатися тримати оцей от сухопутний коридор. Де вони можуть зупинитися? Як взагалі все це буде відбуватися? Якщо наші вирішать наступати, що ми нам на Мелітополь підемо з боку Запоріжжя, Маріуполь, там, ну, коротше, твої міркування? Мої міркування такі, що точно не буде форсувати Дніпра, бо це самогубця операція. Точно не буде. Полежить десятки тисяч наших солдат, ніхто такого, ну, якщо таке зроблять, то таку людину сразу треба знімати. Я думаю, що підуть з боку Запорізької області і буде наша стандартна тактика. Далекобійною артилерією знищують повністю логістику. А логістику знищить там залізнодорожний вузол. Не так то і складно за великим. Не так то і складно, так. Да. У нас під дуже важливий, дуже важливе місто Берислав. З Берислава ми перекриваємо перешиєк. Перешиєк, да, ну,
Саме з Береслава, не щось поближче? З Береслава ми перекриваємо Перешиєк. А з Херсону? Береслав – це найближча точка до Армянська. Саме Береслав? Саме Береслав. Не Херсон? По карті подивіться. Плюс, поняв. Там ближче. Ну, окей, я думаю, що знайдуть точку, за якою стрілять. З боку Запорізької області, конкретно з-під Оріхова, достають до Мелітополя. Мелітополь вже давно кошмарять, мається на увазі. Да. Та вже і Генічиськ кошмарять, і Бердянськ навіть. Кацапські війська там кошмарять конкретно. І дивимося, які шляхи забезпечення є. Бердянськ через море. Росіяни там закрили повністю все сполучення через Азовське море, тільки військові кораблі можуть пересуватися. Тому з боку Новоросійська вони можуть щось поставляти в Бердянськ. Бердянську вже били декілька разів, вже там було шоу, фаєр-шоу в там самому, як його, в порту, коли там затонув. Красиво було, красиво, да. Да, красиво було в Мелітополь. Орск, да. Орск, да. Назвали, прості господі. Треба додуматись реально, да. Я не можу, ладно. Мелітополь під вогневим контролем з боку Запорізької області, тобто ми вимотаємо цих тварей. І тихенько, коли у них буде снарядний голод, коли їм не буде чим воювати. Швидкі, ну, і КНДР для цього, ми вже про це говорили, щоб не було снарядного голоду. Ні, ну КНДР, це треба ще довести. Головна проблема, що да, воно, ну, приїхало воно з КНДР, воно во Владивостокі, ура. Ну, три тижні буде. Три тижні приїхало воно, скажімо, в Ростов. А з Ростова його треба доперти в Донецьк, з Донецька в Мелітополь. В Мелітополі вигрузять залізнодорожних вагонів, загрузить вантажівки. І от тут тобі прилетить. А тут, добрий день, і тут прилітає посилка від всім відомих хлопців. І прилітає так, що потім на цьому місці дуже довго ще треба буде збирати там всякі кусочки оставшихся тих самих автомобілів. Може і не треба вже. Може і не треба, да. І це наша стандартна тактика. Тобто ми лишаємо повністю їх без забезпечення, після цього вже наша стандартна артилерія добиває те, що там залишилось, а після того високомобільні групи з деяких напрямків просочуються і винищують все, що там рухається. Все. Я думаю, що цей сценарій буде в Мелітополі. Коли ми беремо Мелітополь, ми розрізали групіровку на дві частини. Ну тоді все, тоді сливай воду. Да, тоді сливай воду, тоді Бердянськ наступний, і після того Маріуполь наступний. Ну, що буде перше, Маріуполь, Бердянськ, не знаю. Але не забуваємо, що прогнозувати пана Залужного, це я не знаю, це треба мати якісь там карти Таро там і так далі. Тому що він настільки непредсказуємий, і все, що ми читали в якихось там учебниках, в якихось там книжках по історії, це все фігня, тому що, ну, сидять дуже головасті товариші. Які, я не знаю, як вони це все вигадують, звідки це беруть, може допомагають там офіцери НАТО, може там пан Мілі допомагає, не знаю хто, але кожна операція, вона дуже не предсказуєма. Просто я чому питаю, ну, тобто, це так, щоб просто цю тему зафіналізувати там про всякі тут стратегічні моменти. Ну, власне, вони вивели в основному своє угрупування. Ясна справа, що я не знаю, там ніхто не знає, звичайно, на даний момент їх рівень боєздатності цього угрупування. Ну, вони вивели своїх там, напевно, найкращих. Тобто всяких там морпєхів, десантничків, цих вони всіх вивели. Але ну, я не маю сумніву, думаю, ви теж не маєте сумніву, що вони зараз їх, ну, максимум відведуть там на пару, там, 2-3 тижні на переформування, підкинуть моб'я і кинуть на фронт. Куди? На Донеччину? Думаю, що це буде Бахмут. Просто на Бахмут, так? Да. Думаю, що це буде Бахмут, бо це, ну, от, якщо ми дивимося на карту, да, то там, виходить, такий напівмісяць. І оцей напівмісяць, він і муляє дуже сильно. Який впритул стоїть до Донецька, і з Бахмута ми артилерію можемо покривати повністю, от закривати всі комунікації з Донецькою. Воно їм дуже сильно муляє, і вони кидають туди десятки тисяч солдат на переробку, які штурмують без кінця краю, типу той Бахмут кошмарять і так далі. Я думаю, що вони будуть пробувати через Павлівку, через Вугледар, через Мар'янку заходити і пробувати будуть різати цей напрямок бахмутський, типу, щоб зменшити. Павлівка, це, я думаю, Павлівка це для того, щоб ми не могли бити по Волновасі. Це та сама гілка залізнична, до речі, єдина. Яка йде з Волновахи і потім на Мелітополь. Так. Ну, залізна дорога, да, сполучення дуже важливо. Сватова, у них шансів немає. Ну, я не думаю, що вони зможуть щось там протипоставити. Тобто там просто... М'ясом будуть закидувати, як зараз? Ну, так. Да, тобто там йде просто переробка на м'ясний шрот, не знаю, як його назвати. Ну, я от дивився цю передачу по BBC, і спочатку було мені навіть жалко ту дівчинку. Да, та, типу, братик, там родина, шістеро дітей, там, чи скільки, чи семеро. Ні, не жалко. А потім думаю, ти тварюка, коли вона в кінці почала розповідати, що солдат треба краще готувати перед тим, як кидати на війну, ну,
Ну, тим не менше, все це життя українських солдатів. Плюс я скажу так, я все одно чекаю удару з боку Білорусі, з якої точки зору. Я не думаю, що вони дійсно, вони, ну, при всій своїй долбадятлізмі, ну, не треба зовсім їх вважати ідіотами, вони прекрасно розуміють, що серйозно зайти в глиб України їм не дадуть. Ні на Волинь, ні на Рівня, ні на Житомир, ні тим більше на Київ, більше вже ніколи. Але я думаю, що їх метою може бути Рівненська АЕС. Вони можуть спробувати йти в бік Рівненської АЕС, тим більше вона, на жаль, стоїть достатньо не так уж далеко той від кордону, для того, щоб просто вона хоча б була на відстані умовно реактивної артилерії. І просто кошмарити не саму навіть АЕС, а просто не дати їй можливість працювати. Знову ж таки, трансформатори і так далі. Ну, перебить магістралі, да. Але є одне але. Яке? Хто це може зробити? Російська армія. Якщо російська армія, то саме вона зараз закидали чмобіками. Самі чмобіки, от просто не, скажімо так, не підсилені тими самою десантурою. Тими от десантуру туди і відправлять. От якщо вони так от поїдуть ці втріпці на 2000 кілометрів, ми це побачимо. Це точно буде відомо, що розвідка це побачить, що вони пішли не на Бахмут, а пішли туди. Після того у нас і зараз там стоять доволі серйозні війська. Я просто, друзі, не хочу вам розказувати, не маю права, Боже, ви б собі знали, що у нас там на лісах коїться від Волині дуже до Чернігова. Ну, ладно, мовчу, я нічого більше казати не буду. Не треба нічого казати, але там, скажімо прямо, стоять дуже серйозні війська, і там закапуються, мінірується все. Я не знаю, які там десятки тисяч цих мін там закопали вже, замінували. Вже дійшло до того, що у білоруських цих погранців була істерика. Чого ви там окапуєтесь, чого ви там мінуєте? Там? Твоє якась справа. Сказати, хлопці, можемо вам замінувати, якщо хочете. Не питання, завикличте. Заходьте, ми вас замінуємо. Без питань, так. От, тому, якщо вони туди зайдуть, да, Рівненська АЕС дійсно вона там кілометрів там 120 по ідеї від кордону, може навіть менше. Це не так далеко, на жаль. Це дуже швидко можна пройти. Ну, якщо пройти, то ні. Ну от максимум там вклинитись на якусь певну там територію, щоб просто обвалювати цей. Ну щоб обвалювати, щоб стріляти на 120 кілометрів, вони можуть стріляти за кордону, на жаль. Ну, я можу звернути вашу увагу, що на даному етапі вони утримуються від саме ракетних обстрілів з території Білорусі. Я не знаю, чи це пов'язано, наприклад, з позицією Лукашенка, цілком можливо. Тобто вони тільки авіацію піднімають з території Білорусі. Є моментик, просто авіація, да, тут є момент. Якщо вони почнуть чимось стріляти, то ми почнемо відповідати. І збивати ми можемо над Білорусі, да, без проблем. І збивати ми можемо на Білорусі. І ми можемо відповідати по таким серйозним об'єктам, наприклад, Морзовський НПЗ. Легко. Легко. І цей вусатий таракан, він прекрасно розуміє, що там навіть хаймарсами не треба. Та ні, там ствольна артилерія легко розфігачить той НПЗ там за 15 хвилин. Да, і тому... По Гомелю можна трошки, щоб прилетіло чуть-чуть. По Бресту прилетіть. Да, очень там все удобненько. Пінськ, опять же. Да, да, да. Там все дуже просто. І є чим достати, і є чим порушити економіку тої Білорусі, там всі залишки, що там залишилися. Тому вони не допускають саме ракетних обстрілів. Да, літаками літайте, техніку, всі свої танки, всі свою важку техніку вони вже давно віддали. Ну, да. Білоруську, типу, передали. Склади передали росіянам і так далі. Їздіть, будь ласочка, типу, але не стріляйте. От, я думаю, така позиція. От для цього вони захочуть спробувати вклинитися на Рівненську. А якщо вони зайдуть, то це поламає цю всю логіку. Якщо вони заходять, то автоматом, от вони йдуть на Рівну. Да. В цей момент українська артилерія під'їжджає, і з боку з Київської області, то Мозирську НПЗ равняють, кажуть, тут ще можете забетонірувати. Зайти в Рівненську область, я прям, як сказав один мій знайомий, я думаю, тобі сподобається, я спитав, ну така, якщо вони зайдуть. Він каже, ну, якщо захотять умірити. Я би сказав так. Це буде самогубча операція для за всіх точок зору. Ну, тобто, там ліса, там болота, там річки. Три дороги. Від Волині до Київської області. Три дороги, по яких можна йти. Не біль. Я відповідаю за свої слова, друзі, повірте. Три. Ну, вспоминаємо сумську ТРО, яка там з дулею в кармані і з автоматом Калашникова палила танки. А тут уже хлопці, яких уже озброїли конкретно, які замотивовані там ті танки палити. У нас, до речі, такі анекдотичні ситуації. У нас є ком'юніті білорусів закордонної. Вони допомагають армії, понятно, українській там і так далі. І вони об'явили нагороду, сказали, у нас багато грошей немає, але $100 за кожен білоруський, підчеркую, танк і іншу техніку ми даємо. Ну, типу, підтверджую, що я там з гранатомета спалив білоруський танк, от тобі $100 від Білорусі. Отлично. Це хороша тема. Да. Ну, єдине, що про сумське ТРО, це якраз про комплімент. Там таке ТРО було по складу людей дуже часто, що, знаєте, іноді, дай Бог, кадровим частинам, там, де бігали капітани, майори, підполковники, там, ну, друзі, сумського ртягу ще ніхто не відміняв. І там просто я
Я просто, от я коли от мені показували там, ну я не все можу показати фотографії людей, які там воювали. Ти бачиш, от стоїть перед тобою такий майор, якого десь 90-ті роки рідна українська державонька сказала: «Іди-ка ти, тому що збройні сили нам не потрібні. І те, що ти там отличник бойової стрільби, ти нахер не потрібен, що ти ідеальний артилерист. Ну іди, іди, мальчик, ти тут не нужен». І чувак спомнив молодість, і це теж заради чого нас. Ну жоден же військовий ніколи не забуває, що він військовий, особливо офіцер кадровий. І тут у людей таке: ну нарешті. Є момент, от у нас там є. Ну я не можу сказати, що я Сум, хорошо. Я підтримав Сумського ТРО трішки. Ну, по масштабам це там не багато, але підтримував. У мене там є контакти. І багато офіцерів, які задовбалися з 14-го року по 21-й рік сидіть в окопах, да, ну, і, тому всі артилерісти, вони ж ротація півроку в АТО, півроку дома. Ну, це виснажує дуже важко, і багато ті, хто хотіли більш спокійного життя, вони перейшли в ТРО. Типа, я ж сижу в Сумах, типу, помажу, типу, а тут раз, типу, йти піхота. Ну, вони звикли, але коли вони вже почали трофеїти оці всі танки, саушки, тут у них все почало працювати, бо їхня техніка, по суті. І, власне, повертаючись до теми, ну, ТРО, окей, тут все це зрозуміло. Повертаючись до, скажімо, вже більш конкретної історії про стиль там бою української армії. Питання, звичайно, найголовніше, і знову ж таки, без зайвих подробиць, щоб ворогу не допомагати, але наскільки ми можемо бути впевнені в безперебійності поставок нам артилерійського озброєння, я маю на увазі, ну, в першу чергу, снарядів, само собою, західних. Вон, американці, воно Південної Кореї 100 тисяч купують. Ну, Південна Корея сказала, ми ж не можемо напряму продати війну, тому, от, типа, формально, от, американський контрагент, ми йому продали, а кому він передає, то вже не наші проблеми. Да. І другий момент. Наскільки в тебе є інформація, і, ну, без зайвих, знову ж таки, подробиць, чи це правда, сказав пан Резніков, про те, що ми виробляємо вже свої 152 і 122. Оце з приводу, щоб було чим стріляти, питання головне. Пункт номер один. Всі мої підопічні, ніхто не жалується на поставки. Ну, тобто мої трошки жалувались, я тобі скажу. Перед останніми трьома тижнями був такий певний лаг, коли от в вересні дуже багато стріляли, трошки почекали і знов почали стріляти. Так, це що таке? Це кришка ракети Хаймарса. О, клас, красава. Вона, скажімо так, повністю автентична, я такі штуки не мию, вона обгорівша і трішечки брудна. Ой, красота яка. І... А можна я зараз, не? Дякую. А ну-ка, ну-ка. З неї сипеться пилюка, ну то так треба. Пахне? Пахне війною. Дохлий русньой. Клас. Да. Вона без маркування, тому що одна з шести ракет йде з маркировкою, а п'ять ракет йде, соответственно, без маркировки. Все, що касається боєприпасів, це держтаємниця. Все, що касається поставки, ти... Теж де, ну все, понял. Да, тому ми можемо судити тільки про якісь суб'єктивні речі. Ми бачимо, що бавовна не зупиняється. Бавовна стала на такій конвейер. В Білгороді опять кажуть, що там. В Білгороді щось загорілося, то не ми. В этом самом, да, воно чомусь вибухає, і цей процес не зупиняється. І по цьому ми можемо судити стан з боєприпасами. З радянськими боєприпасами, повертаючись до питання 152-122, їх і раніше виробляли в Україні. Тут я трішечки посиплю соль на рану і скажу трішечки неприємних речей. У нас були боєприпаси 152-го калібру. Ось, ні, у нас були 155-го під Богдан, ні, 152-й ми виробляли під Гіацинт. Тому що у нас гіацинтів дуже багато, ну, на складах лежить. Але ці боєприпаси були незадовільної якості, на жаль. Головна, проблем було декілька. Одна із таких дуже очевидних проблем була те, що цей фугас, сам снаряд, він робиться з спеціальної марки сталі. Він, коли його в ньому вибухає вибухівка, його повинно, щоб він розривався на такі маленькі мікроскопічні дрібні штучки, уламки. А ті, що були нашого виробництва, їх рвало на шматки такі десь там, ну, 5 на 5, 10 на 10 сантиметрів. Деяких шматки там наполовину рвало. Це просто погана якість сталі. Це питання номер один. Ладно, чорт з ним, з цими уламками. Ладно, чорт з ним, що там не буде вбивати піхоту. Якщо там прилітає ці там 10-12 кілограм вибухівки в нужну точку, окей, цього навіть цього було б достатньо. Проблема номер два – кількість. От скільки боєприпасів вони зможуть зробити?
Якщо всі заводи російські оцінюють мільйон на рік, але там йде мова про величезне виробництво, чи зможемо ми налагодити? Я, чесно кажучи, в дуже сильних сумліннях, що кількість буде невелика цих боєприпасів. І нам треба сподіватися на поставки з-за кордону. Тобто десь на якихось заводах налагоджувати. Ну, тут велике складне питання. Що нам краще? Чи купувати 155-й калібр і випрашувати у союзників там більше М777, більше Цезарій? Чи десь на якомусь заводі налагодить виробництво 152 і ті існуючі залишки там гвоздік, гіацинтів, акацій підтримувати? Ну, я думаю, що в штабах сидять дуже розумні люди, які це знають, і вони будуть вирішувати. І зараз все виглядає так, що йдуть по шляху купувати або виробляти 152-122 за кордоном. Ну, це дуже правильна, мені здається, версія, тому що я думаю, що якби, на жаль, на будь-якому українському підприємстві, ну, по-перше, завжди знайдеться якась мразь, яка це його здасть, ну, вибачте. Да. Я дуже, мені не хочеться це говорити, але, на жаль, от ця генетична пошесть, яку сюди поназавозили в 60-70-ті роки, в більшості, знаєте, там, дітішки івановських ткачих, а іноді навіть ці самі івановські ткачихи, які от, і до вас туди в Суми завозили, і в Чернігів, там цілий квартал тих. Івановських, да всюди їх завозили, від Львова до Ужгорода, до Луганська і Донецька, всюди цих ублюдків достатньо, вони би здали, і отам би вони не пожаліли ні кінжала, нічого угодно, щоб туди щось прилетіло. От звісно, там високоточне виробництво, там якийсь станок один порушить, і повний привіт, воно там мільйони доларів коштує. Звісно. Ліцензія на той катаний ствол лігірований, і то, і да, ну, це да, довго. Да, там, ну, я думаю, що малоймовірно, на жаль, виробництво таких речей. Одна річ там побувати. Ну, Резніка вже каже, що ми можемо за кордоном дійсно їх виробляти. В чому нам проблема? За кордоном, так. Да. Там, де буде або навколо нього поставити там якісь батареї Айріс-Ті, там, типу, на Самсав і так далі. У нас їх не так багато, ми зараз про це окремо поговоримо. Так, да, у нас їх не так багато, і там прикривати це виробництво, а крім того, у нас є виробництво, там збираються будувати байрактари. Ну, не байрактари, а як вони забули, ну, турецькі ці безпілотники. Ну, акінчі байрактари, так. Акінчі байрактари, так. Да, тобто його також треба прикривати ППОшкою, ну, по-любому, ну, бо щось прилетить в будь-якому случаї. Тому, ну, може вони зроблять якийсь городок там військовий і будуть його повністю. Під землею. Під землею. В Карпатах. От точно. Ні, ну, до речі, ми тут типу ржемо, насправді це був би вихід. Абсолютно реалістично, да. Нарити там, так як німці робили, до речі, вони почали рити 42-го року. Як тільки почалися стратегічні бомбардування, то вони почали зариватись в землю. І я вам скажу, очень даже не кисло заривались в багатьох моментах. Наприклад, бензин їм змогли розбомбити, по суті, тільки на початку 45-го року, так, щоб серйозно. І то багато в чому, тому що я пам'ятаю, там якийсь нальот був, коли американці там скинули стільки, що там Хіросіма та й поруч не лежала, порівнянні з тим, скільки там кілотон бомб було скинуто на той нещасну гору. Там, по-моєму, гри не стало просто від того. Ну, ну в той момент ізобрілі бетонобойні боєприпаси, так, які там, типу, якраз ці гори пробивали, бо вони кидали, воно все вибухало на горі, типу, всередині було тихо і спокійно, сухо і комфортно. Ну, да. От, а вони це Великобританія, вони придумали ці бетонобойні, горнобойні боєприпаси, які там втикалися і вибухали в глибині, і таким чином вони розбомбили це все діло. Добре, тепер, ну, от, власне, не можу пана Павла не спитати, тому що дійсно, я до речі, ще раз, друзі, нагадую, якщо от раптом, я от не втомлююсь про це говорити, дивіться, тобто, найпростіший варіант, якщо ви хочете допомогти Збройним силам, звичайно, наприклад, є фонд «Поверни живим», я їх дуже поважаю, вони красавці, молодці, дуже красиво працюють, системно, взагалі просто жодних питань, ви можете завжди їм перевести гроші, це буде правильно. Якщо вам лінь запарюватись. Ну, типу, чим ви займ? Ну, тут скинули їм, все, питань нема. А от якщо ви хочете точково працювати, то я б вам дуже радив звернути увагу на пана Нарожного, тому що він якраз працює, от якраз, знаєте, я їх так називаю, такі ювеліри від волонтерки. Тобто це люди, які працюють от зі своєю сферою, і в своїй сфері вони тупо кращі. Тому якщо от вас цікавить арта, а тепер ППОшка, то вам до нього. А тепер з приводу ППОшки хотів спитати, що у нас з тим відбувається, бо у нас же ніби вже на замси прийшли, хоки нам дають, 1000 ракет авіаційних з головами, всі діла там. Що у нас ППОшка? І наскільки це, наскільки нам є приводи менше боятися, враховуючи, що я особисто, на жаль, очікую нове 10 жовтня. А я думаю, що вони скажу, скоро. Так, що да. Я тільки почав працювати з ППО. Я ситуацію знаю в ППО так, по головам, скажімо так. У нас, ну, вже був виток інформації, товариш Пашинський взяв і ляпнув там, типу, тим самим. Що, про що? Не в курсі, так. Да. Я що-то чув, що він з якимись пранкерами говорив, але я не знаю. Позвонили пранкери, і він цим пранкерам там вивалив купу інформації. Ну, а про що саме? Про стан з боєприпасами, про стан з ППО, про там артилерію, про все.
І там щось критичне? Прямо? Критичного він нічого не розказав, ну просто підтвердив ту інформацію, яка і так була, скажімо так. І саме головне, що мені в цій історії не сподобалось, що ніякої відповідальності. Ну, якщо б я взяв би і ляпнув, там, типу, де знаходяться там Хаймарси, скажімо, да? Чи там розказав. А він хіба посадова особа зараз? Він, ну, як мінімум, доступ до держтаємниці в нього є. Як у кого? Він голова якоїсь там асоціації виробників зброї, якось так вона називається, щось там тролівалі і там, да. Ну, не, ладно. Я просто не в курсі тому, да. У нас, як в артилерії, так і в ППО, ситуація з боєприпасами радянськими погана. Ну, по об'єктивним, по очевидним причинам. Бо їх мало. Бо їх мало, бо їх відстріляли. І це по... мається на увазі по самим цікавим боєприпасам, це БУК С-300, ну, з того, що у нас є, найбільш сучасного. І наразі іде заміна, тобто те, що відстрілюється, міняють на більш сучасне озброєння. В якій кількості заїжджає? Ну, це ми знаємо з публічних анонсів. Скільки батарей на замців, я так розумію, так і інформації так, немає. Так і не сказав. Тарас, от я пам'ятаю, до речі, Чмут, вибач, що переб'ю, я ж там уважно дивлюся, що вони там на мілітарному записують. До речі, да, друзі, якщо ви хочете послухати, от дивіться, ну, слухайте Тараса Чмута, Павла Нарожного, не читайте всяку с**ань, не тягніть собі в рота все це д**ще, всіх цих Арістовичей, Швіцов, що там люди ще всяке, Пянтковських, все це с**мо собаче. Не тягніть собі до рука каку. Слухайте нормальних людей, які реально займаються війною. Сорян. Так він казав, він немає інформації, скільки нам батареї на замість. Публічно не сказали. Єс. Yes. Да, і це дуже хорошо, так. З іншого боку, да. Бо то інформація, яка є від публічних спікерів ППО. Ну, це мається на увазі Ігнат. Вони кажуть, що вони збивають під 90%. Айрісте. Про назамс, по-моєму, взагалі нічого не говорять. Ні, вони кажуть з того, що летить. Чим вони збивають, вони не кажуть. Оце цікавий момент. Чим вони стріляють, вони не кажуть. І наразі використовуються всі методи. Тобто від кулеметів, якими стріляють Нацгвардія, до систем Айрісті, які збивають крилаті ракети. Ну, не тільки крилати, там балістичні. І є момент, що в останнім часом росіяни перестали стріляти іскандерами, перестали стріляти калібрами, бо їх критично мало залишилося. Стріляють всякий устарівший хуйню, типу там Х-59, Х-101, С-300, С-400, ну, тобто ППОшними, по суті, ракетами. І вже вони перекидують, от сьогодні була інформація, що з Білорусі там везуть 20 ракет, ну, тобто, щоб вже такими кількостями не оперують, щоб там, що десь когось покошмарять і так далі. Да, якщо буде масоване повторення 10 жовтня, тоді щось долетить. Звісно. В будь-якому випадку. Бо ми не можемо збити всі 85 ракет, чи скільки вони там запустили одночасно, плюс ще й шахіди. Плюс шахіди, так. Да. Але момент з 10 жовтня багато чого змінилося. От, власне. Ми отримали Avenger. Avenger – це, ну, по суті, хаві, на якому стоїть кулемет, плюс 4 стінгера. І саме головне, що це Avenger, він інтегрований системою дуже хороша річ. Радіолокаторної розвідки з радарами інтегровані. А скільки їх теж, ми ж не знаємо, ми отримали? Теж сказали 4 штуки, але я в цю історію не вірю. Ну, щоб 4 штуки передавали. Що таке Avenger? Ну, це якісь, ну, як це... Аспіди? Аспіди. Аспід – це теж дуже гарна система. Це, по суті, модифікований систем. Була така ракета Sparrow, ну, вона і досі є. Це іспанці, це Аспіди, іспанці. Да. Його модифікували. Модернізували, зробили більш сучасний корпус, там інший двигун поставили, збільшили кількість, збільшили дальність і так далі. Їх передали теж невідому кількість. Хоків їх на зберіганні неймовірно. Просто величезна кількість. Да. Це ж ідеальне об'єктове ППО. Якраз поставити возле кожної тецьки, шмецьки, біля кожного там, я не знаю, вузла оборони, біля кожного завода поставити цей ховк долбаний. Хай стоїть, так. Да. І хай стоїть, і хай стріляє. І саме головне, що ці ракети, вони по суті під утилізацію в Європі. Угу. А утилізувати ці ракети їх дорожче, ніж виробляти. Ну, ідеальненько. От ми їх і потилізуємо зараз. Ми їх утилізуємо. Тому наразі робити якісь прогнози дуже важко. І коли чи якщо буде атака формату 10-го числа, тоді ми узнаємо. Але мій прогноз, що 90 або 95% буде збито. Дайте Бог. Дайте Бог. Ну, і наскільки ми вирішили питання шахідів, тому що, ну, по ідеї, ми майже все дерьмо вже збиваємо. Але от на минулому тижні, ну, не буду казати куди, але в Вінницьку область, на жаль, долетіла одна дерьміще. Долетіла какашка, да. На жаль, одна. Одна чи дві, невідомо. Але є момент. Нам треба велику кількість оцих, блін, хамві або інших джипів з цими кулеметами. Да. Бо збивати його відносно просто. Він збивається там
От останню таку допомогу, яку я робив нашим ППОшникам, як вони роблять? Вони сидить людина з тепловізором, у нього ж гарячий двигун. Ну да. І він просто його бачить з величезної відстані. Спарений кулемет? Да, спарений кулемет. Він бере звичайну лазерну указку, зелену, яка світить. Наводить на неї. Він тепловізором дивиться і указки наводить на цей шахід, типу, і все. А товариші, що з кулемета вже угас. Валить, як. Да. Це ж, може, Максими, от, як у радянської армії. Максими, там. Чотири Максима і понеслась. Да. ДШК, браунінги. У нас кулеметів достатньо, є чим стріляти. Єдине німецькі питання. Німецькі хвалять, до речі. Да, я от, да, МГ-42 сам. Діди, не тільки діди воювали. Якось треба поїхати у когось, да, попросити разок. Кажуть, машина звір просто, а стріляє з таким звуком, що сразу хочеться зігнути. Чую, друзі. Zip-файл. Да, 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 да. Да. Ладно. Ну, Максима в мене нема. Є от такий. А, красиво, remove before firing. Да, да, да. Before fire. Да. А, да. Ні, firing. На деяких написано remove before fire, на деяких before firing. Це М777 від звичайного фугаса ремінь. Красота. Да. І тому, повертаючись до теми ППО, вони модифікуються, вони змінюються. Це не то, що якась статична система, от вони стали і чекають, вони думають, вони щось роблять, вони міняються. Я працюю як з ППОшниками, які... Це звичайне ППО, тобто зенітно-ракетна бригада, яка стріляє з 300, і в них вже, ну, я ніколи як волонтер не задаю ніяких питань. Якщо мені щось розказують, мені розказують. А я не питаю, а що у вас там на збройню, зброю, там, типу, ну, це дуже неприємно, коли тобі кажуть неприємні слова офіцери. Тому я питань не задаю, якщо щось треба розказати, там, типу, ну, скажуть, ні, то скажуть, ні, да. Я працюю з ЗРК і працюю з ППОшниками, які прикривають артилерію. Ну, тобто, о, ну, тобто оса, там, осочки, там, да. Я понял, да. І не тільки стінгери, ігли, ну, там багато всього. І от я з ними працюю, і я бачу, як вони змінюються. Тобто у них процес на місці не стоїть, вони постійно від нових загроз шукають. На жаль, 100% гарантій нема. Навіть патріоти, вибачте, пропускають. Так. Да. Тому готуємося, і саме лучша система ППО, як мені здається, це коли ми будемо бомбити їх аеродроми. Звідкиля вони запускають ці грибані шахіди, звідкиля вони стріляють своїми ті самими. От коли нам Америка дасть F-16, і тоді ми... До речі, мені казалось, що все-таки, ну, розумні люди, не буду казати які, що взагалі, як би нам найідеальніший варіант все-таки було б гріпени шведські. Чому? Тому що вони розроблялися як літак, який здатен діяти в умовах, ну, не панування в повітрі ворожої авіації, але коли дуже складно літати, коли бази можуть бомбити, воно дуже легке в обслуговуванні, куди завгодно заїжджає, дуже неприхотливе. Ну, тобто, от... Є момент, просто от F-16 в світі їх просто дуже багато. А що, гріпенів мало? Чорт його знає, я от на одну скидку не скажу, яка кількість. Я теж не скажу. Ну, мені все-таки здається, що Америка — це та країна, це яка, да, може насипати цих F-16 там десь якогось склада. Там ми їх збиралися на запчасті здати на цвітмет, типу, хай Україна забере. Вони їх не дають, скотиняки. Бояться, це високе таке політичне питання. Це знову повертаючись до атаки МЕСів там і так далі. Чому не дають? Ну, бо це велика політика, тому і не дають. Да, так, АМС це було б непогано, звісно. Кстати, ну, не можу не спитати, а що там з нашим Громом, Сапсаном, там є якісь шанси? Не? Бо все одно ж ходять перші чутки, що Новофедорівка — це ж був Гром. Штучно зроблений, спеціально під один удар, але Гром. Ну ходять такі чутки. Ну, є конкретна стаття конкретного Залужного, який це визнав. І радянську зброю, яка у нас є в наявності, ми туди не могли достати, точками У там, і так далі. Тому це була зброя українського виробництва. Ну, крім Грому, у нас немає нічого іншого таке. Крім Грома, я думаю, що тести двигуна робили ще, як то кажуть, при Порошенка. Да, при злочинному режимі. При злочинному режимі, да. В 15-му чи в 16-му році. Я думаю, що вони спроможні це зробити, зібрати ту ракету. Ну, три ракети, чотири ракети, п'ять ракет вони могли зробити, легко могли зробити. Думаю, зробили. Да, я думаю, що це були льотний тест. Хороший тест. Хороший, мені сподобало. От це взагалі, завжди так тестувати, взагалі просто огонь. Мені просто цікаво, ну, понятно, що ми не можемо відповісти на це питання. Ну, це реалістично, щоб ми ще в ході війни щось таке. Бо, наприклад, знову ж таки, є люди, які вважають, що нам нема смислу зараз цим займатися, бо це все одно довго доводити до розуму. Тому краще просити ту західну зброю, яка є, напрацьована, яка вже прямо тут готова працювати, ніж вкладатися в цю історію. Я думаю, що треба йти і тим шляхом. Угу. У нас є Южмаш.
який прибутковий. Який по ньому там, прилітає постійно, блін. По ньому прилітає постійно. Яскравий приклад – ці дрони морські, які зроблені там гамай палок, скажімо, прямо. Ну, хороша річ. Да, хороша річ. Ну, от в мене був я, на, здається, на 24-му каналі, мені там задавали питання, і я сказав, що моя оцінка, що вони коштують там $50,000, і вони можуть бити на відстані 400 кілометрів. Та ідеально. Офіційна інформація, яка, це був мій прогноз, він трішечки не виправдався. Інформація офіційна, що він коштує 10 мільйонів гривень, це скільки там виходить, 250 тисяч доларів, да? І може на відстані від 400 до 700 кілометрів працювати. І як, ну, звісно, я не можу там точно сказати те, що там це Цепієнко, цей журналіст виклав відео, я не можу сказати, що вона 100% аутентична, але здається, що так. І здається, все виглядає так, що у них нема захисту від таких дронів. Кулемети, стрілкова зброя, чим вони ще можуть їх по ним стріляти? Там якісь... А протичовнові гелікоптери, наприклад, які, як сам Бог велів, проти там торпед, там, ну, да. Я взагалі нічого в флоті не розумію, але якщо мені пам'ять не зраджує, це ж, от, типу, що таке морський гелікоптер? Це ж якраз дура, яка має тепловізор, от якщо, наприклад, воно там мрч, торпедочка, бомбочку кинув, будунц, так в чому проблема? Я не зрозумів. Кількість. Що у них немає? Мі-8 немає? Ну, якось же воно доплило і вдарило по цьому адміралу. Що вони долбодятли, які не чекали цього, таке враження. Добре. Навіть бонових загороджень не було. Навіть Другу світову війну догадали. Ой, це що було? Щось від мене відпало, ну щось страшного. Зайве. Це от справжній волонтер, так. Ой, що це відпало? Ну, Другу світову війну ж люди якось взагалі бухти загороджували, а мені зараз навіть культура така здається, як бонових загороджень прийшла. Це можна прийшла. Купити, я вибачаюсь, сітку там, звичайно, загородити, да, але ж корабель по-любому колись виходить в море. Не можна повністю все загородити. А плюс у такого дрону, ну, ми трішечки відійшли від теми, да, я... Чого це цікаво? Я про те, що треба йти і брати західну зброю, і виробляти свою зброю. І з говна і палок, отакого шахіда свого, да, зафігачить? Ну, що з говна і палок? Якщо ми кажемо про гром, це, ну, супер-мега-квадра високотехнологічна розробка. Ні, я не про гром. Просто мені цікаво... Шахід. Да. Да, шахід. Аналог шахіда. А що там «Укроборонпром» обіцяє нам? Це, я так розумію, те, от я щось прям пригадую якесь відео з 17-го року, де стоїть Турчинов і каже, ну, там, у нас там, той саме буде, так? Да? Я так не розумію. Не знаю. Мене немає, мені ще за «Укроборонпром» не повідомляли, ще не присилають, тому можемо тільки здогадуватись. Але з технічної точки зору нічого складного немає в тому шахіді. Ну, але проблем воно приносить. Так, да, проблем воно. Тут головне питання – це налагодить масове виробництво такого щастя. Да. Тобто двигуни, вони продаються на Аліекспресі. Ці, ну, хорошо, ротор, як ротор 912 австрійського виробництва, є австрійського виробництва, а є аналоги китайські. Ну, хай буде китайський аналог, ну, хай там не кожен буде взлітати, хоч через один буде взлітати. Там, типу, ну, головне питання – це налагодить масову кількість таких дронів і кошмарить їх. Електростанції так само, як вони кошмарять наші. Да. Ну, просто от в мене ще є велике питання і достатньо серйозне питання. Я от хочу зрозуміти, наскільки це все швидко. Ну, тобто, наскільки Україна здатна все це зробити, бо, ну, я там... Я не хочу зараз там сіяти недовіру там до якогось керівництва. Просто в мене постійно таке враження, що у... Це не про військове керівництво, скоріше про політичне, ну от воно більше налаштоване на те, що нам мають дати, а не ми маємо самі зробити. Ні? Я не можу вспомнити жодного успішного прикладу державної структури української. Власне. Яку? От, ну, хорошо, Укрпошта. Вони зробили там величезний скачок, ну це, ізвиніть, це не оборонка, а вона не з державним менеджментом і так далі. Там, ну там, суспільне телебачення. Ну, там, ну, я там працював на радіо, то давайте за не будемо, для хорошо, ясності, ладно, не той приклад. Покажіть якусь успішну державну структуру, так, України, що робить яка тоді? Щось виробляє. Так що робить тоді? Ну, в приватні руки віддати. Ну і як приватні руки? Тут історія така, що... Ні, я не проти, а хто це буде? То, ні, ну, хоча у нас є, звісно, а наскільки у цих от приватних, окей. Є дуже непогані приватні групи, які збирають дуже хороші, навіть які працюють на фронті, але чи є у них виробничі потужності для того, щоб зробити їх там в тисячах кількостей? А чи є вони в Укроборонпромі, я вибачаю? А я не знаю. Ну, у них є там величезні площадя, там Кебелуч, там, типу, пів Києва, це Кебелуч, ну, на як його, на Січових Стрільців, да, там цей величезний завод стоїть, чи де він там стоїть. Ну, ну там багато де воно стоїть. Ну, чи є у них там крім стін? Не знаю. От я теж не знаю.
І тому я вважаю так, що треба, якщо це виробництво робити, то його треба видавати в приватні руки. Взяти там, держава може оголосити якісь тендери, я не знаю, там спочатку там на там Міноборони. Тестову партію, да. Зробити там 5 штук, да, там ми там за них заплатимо, там, або навіть там сказати розробку проекту, за розробку проекту там заплатити, щоб Міноборони заплатили. Приходить там 5 компаній, приносять: "От у нас от чертежі, от у нас тут там тестовий зразочок, там трам-прам", потім оборони, Міноборони каже: "Ну давайте там 100 штук заверніть, будь ласка, 200 штук". І понеслась там, типу. А коли це все зайде в Укроборонпром, воно там і зачахне в тому Укроборонпромі. Я в цьому впевнений. Ну, не працює у нас державні компанії, держвиробництво, ну, це з області фантастики. Да, весело, звісно. Ну чому в Америці приватні компанії виробляють танки Абрамс? Чому Lockheed Martin я можу взяти і купити акції на... Рейтеон, там, хто хочеш, да. Рейтеон, всі, блін, приватні компанії. Так. Нема там... Там навіть атомна енергетика в частних руках. Це правда, абсолютно правда. Ну, от ще один момент, який хотів би спитати. Ну, скажімо так, а наскільки, з вашої точки зору, в цілому можна говорити про те, що, ну, це таке загальне, звичайне питання, чи можна говорити вже про стратегічний перелам у війні на користь України? Він є. Ми його побачили. Це Херсон. Чи ні? Це ланцюжок событий, скажімо так. Першим в цьому ланцюжку це є крейсер Москва. Дуже так, показово. 15 квітня. Да. У нас Одеса, біля Одеси стояло 3 бригади, які чекали десанта. І там просто стояли 3 бригади, а в цей час люди гинули там на Донецькому напрямку. Це жахливий був. Да, а вони просто часи. Стояли і нічого не могли зробити, бо ми не могли їх відвести від Одеси. Ну да. Бо, типу, ми відходимо, там вже, ну, там були ДРГ, які на човнах висовувались. Ну, в мене, я кожен день дивився на статистику, і там, типу, в статистиці появляється 3 корабля. А що це за 3 корабля? Це катера, які йшли, ну, вони йдуть як плавзасоби, да, тобто їх артилерія наша розстрілювала от прямо на відстані артилерії від берега. Я звиняюся, крейсер Москва потопили біля Зміїного, це 40 кілометрів. Ну, він і плавав там для чого, да. Чого він там плавав, що він там робив? Він міг там далеко стріляти, у нього ці ракети, які, типу, проти яких авіаносців, да. Вони їм лупашили по торговим центрам. Р-1000, здається, да, називається. Да. Я до чого повертаюся? От флагман — це був перший такий крок, коли українська зброя, мова йде про Нептуни, змогла за мільярд баксів, і це був перелом нашому, в першу чергу, в головах. Потім Зміїний, звичайно. Потім Зміїний, а потім Херсон. Але Херсон — це вже наслідок використання хаймарсів, бо хаймарси вони по всьому фронту змінили просто якісну ситуацію. А Херсон — це був, ну, добре, Ізюм, ми забули, да. Ліман, там, де все сипалось, там, де ми побачили, що росіяни увесь цей фронт, такий дуже небезпечний, він взяв і посипався. І посипався так, що от просто як доміно, да, і туди вже там заходять наші війська і по тилам їздять, там прикурюють, там, типу, під'їжджають, там, це все відео, коли Хамві заїжджає в тил і розстрілюється. Да. А Херсон — це вже оця остання велика домінушка, вона така бах, упала там. Ну, ще попереду багато чого, насправді. Да, і наступні — це доміно, воно не закінчилось, воно ще йде. Ну так, да, просто так. Да. Я ж кажу, що з того, що як воно йде, все одно попереду ще дуже багато великих битв, це однозначно. Ще далеко нічого не закінчено, і треба, щоб люди це дуже добре розуміли. Бо я дуже боюся, щоб не було нікого такого шапкозакидального настрою, особливо в тилу, тому що на фронті всі все прекрасно розуміють. От, а ну, тут... Да, я про це навіть дуже приємно святкувати перемогу. Це набагато приємніше, коли на наш наступають, і коли там солдати перезванюють, кажуть, відступаємо. Ну, ага. Да. Понятно, що в таку ситуацію ти сидиш і мовчиш. А зараз дуже приємно святкувати, але не треба розслаблятися. Солдати зайшли в цей Херсон, там нема світла, там нема газу, там люди живуть, я не знаю, як і зараз, там треба енергетику туди робити, ну і все інше. Зараз будуть що робити. Да. Тому не розслабляємося, готуємося воювати далі. 100%. І будемо сподіватися, що пан Павло Нарожний, у нього там є такий фірмовий стільочок, коли він в себе в Фейсбуці пише «Хороші новини. Крапка. Все». Потім пише «Що случилось? Не скажу». Ну, десь отак це і відбувається, друзі. От я таке ще питання хотів задати. Ну, тобто, дуже різні є, наприклад, прогнози на нашу війну, скажімо так. Ну, хоча всі кажуть, що зимою буде дуже складно, що зима дуже все змінить і так далі. Так вона змінить чи ні? І для кого що вона змінить, скажімо так? Чи... Наші солдати вже мають величезний досвід воювати взимку. Росіян з цим туго, як це не смішно звучить, да? Тобто вони воювали де останній раз? В Сирії.
Тобто там де зими не буває. Зими не буває. Да, їх тут ще такі дуже цікава така ситуація, да, от саме досвідчені артилерісти в Росії це так звані ці дировці, ДНРовці. Які більше за все працювали, їм відправляли боєприпаси, вони стріляли там під Донецьком. Тому я не думаю, що війна щось змінить, зима щось змінить. Да, ми можуть на цей момент, коли буде каша, в той момент буде зупиниться все. Але коли почнеться, коли стануть морози, тоді ми продовжимо наступ, ми продовжимо всі наші дії. Тобто, коли ми знову станемо високомобільними, то все, наш наступ продовжиться. Я в цьому впевнений. Ну, мені просто реально от дуже цікаво такий момент зрозуміти. Окей. Ну, окей, от я так спитаю, який стратегічний, на що стратегічно сподівається Росія, от в військовому сенсі? На що вони, от, ну, враховуючи всі обставини? Я ще додам ще один моментик. Обладнання і еквіпмент, амуніція наших солдат набагато краще. Ми набагато, на порядок краще підготовлені до зими. Тому що нам зараз йдуть поставки всіх країн НАТО, включаючи там Фінляндія, Данія, ну, тобто всі, хто вміють в таких умовах воювати. Це мова йде про намети, це мова йде про форму, ну і так далі, так далі, так далі. Росіяни показали, що вони навіть не готові до літньої війни. Вони до літа погано підготовлені, а мова йти буде про зиму. А в зиму є генерал Мороз, коли вони будуть морозити, я звиняюсь, раку, як діди Фінляндії. Хотілося би. Да. Повертаючись до того, на що сподівається Путін. Наразі я так думаю, що там іде мова про втрату управління. Тобто вони вже міняють якого? Четвертий чи п'ятий? Це Суровікін командуючий. Ну, какой-то там, да. По рахунку, здається, четвертий вже. Я вже всіх їх забув, я попередньо так більш-менш пам'ятаю. Ну, чесно кажучи. Лапін, Шмапін там. Так, і вони викатують нового генерала, який все, що вони можуть придумати, от коли його викатують, вони роблять знову там спробу зробити цей ракетний терор, обстрілюють, вони кидають нову кількість м'яса в бой. Все менше і менш підготовленими, але стратегічно у них немає відповіді на ту тактику і стратегію, яка є у нас. Вона вже вирисувалась, вона вже всім зрозуміла. Це далекобійна артилерія знищує логістику, а після цього високомобільні групи. Високопідготовлені мобільні групи. Високопідготовлені мобільні групи нищать оборону, переривають оборону, куди заходять уже танки, піхота і розсереджуються на тому. Вона вже вирисувалась, вона їм зрозуміла, вона нам зрозуміла. І вони нічого не можуть зробити. Є момент, у них величезний довжелезний фронт, 1300 кілометрів. Кількості солдат, які є навіть з цими чмобіками, вона недостатня. А у нас? А у нас також, але ми атакуємо. Є моментик. Ми тримаємо оборону на деяких ділянках, але на більшості Донбас, ділянок ми атакуємо. Да, ми атакуємо на Сватово, ми атакуємо на Херсоні, на Мелітополі і так далі. Ну, на Мелітополі, я б сказав, ми поки що не сильно атакуємо, ми артилерійські атакуємо. Да. Назвемо да, там пішої війни сухопутної там ще немає. Ну, тобто, атаки. Ну, як вона є кожен день, ми мається на увазі, великих там наступальних операцій немає. Да. Ну, я з цим повністю згоден. Я, повертаючись до того, на що вони зараз думають, що вони пригонять. Зараз в Україну зайшло до 100 тисяч цих чмобіків. Mm-hmm. Я думаю, реальна цифра там 70-80 тисяч десь так. Це до хріна. Це до хріна. Але момент в тому, що зараз ще може ще 200. І що вони можуть зробити, противопоставити ці 200? Да, вони можуть, вони явно їдуть на утилізацію. І всі вони, і самі чмобіки це розуміють, і офіцери це розуміють. Тому моя точка зору така, що вони їх будуть використовувати як заградительний щит в яких містах, а в інших містах висока підготовлені, більш мотивовані. Будуть наступати. Будуть наступати, будуть різати наших. Тому до цього треба бути готовим. Як до цього, яка відповідь буде нашої армії, там Залужного і всіх інших голов, які сидять в штабі, я не знаю. Але я думаю, що тактика якась є, вже продумують вони ці всі відповіді. Що, реально, опять десантників кинуть в лобовий штурм на Бахмут? Може, не на Бахмут, може, це будуть інші якісь напрямки. Може, вони зрозуміють на 9-му місяці війни, що... На Суми підуть? Може, і на Суми підуть. Тому що один із напрямків, Забродський про це відкритим текстом каже, що типу, що вони можуть ударити з боку, що вони не вдарять з боку Білорусі, а вони вдарять з боку Сум. І в Суми зайти абсолютно реалістично. І таким чином вони, виходить так, що нам треба буде якусь велику групіровку відводити з напрямку Сватово-Донецьк-Луганськ, відводить на Суми, в Сумах їх зупинять, а в цей час, розривати нашу оборону на дві половини. І це буде дуже неприємний сценарій, якщо він буде. Ну, я впевнений, що Суми вистоять. Якщо вони вистояли в березні, коли вони були в оточенні. Взагалі не були готові нічого, по суті. З дулі в кармані воювали люди. Да. Ну, реально, я спілкувався з ТРОшниками, він каже, у нас єдине, що була стрілкова зброя, автомати, все.
Автоматів, да, було немерено, ну, тобто їх там сотні штук. Вони там, там була така ситуація, що сумське ТРО всім бажаючим роздавали автомати. Роздали щось чи 800, чи 900 штук в Сумах. Угу. Уявляю, що таке в одному тільки місті, да. Всім бажаючим роздати автомати. Да. Да, там сумські хлопці, я думаю, що там ще будуть багато ще знаходити років через 50, через 100 там в болотах цих, хто заходили. Повертаючись до питання, сценарій розриву фронту, да, він небезпечний, він є, він існує. Угу. Ну і виходить, що, як написано в статті Забродського було, якщо ми вже про неї згадали, що її упередити його можна тим, що ми їх упередимо в розгортанні, грубо кажучи. В Сумах дуже серйозно ведеться підготовка. Яка, не буду казати. Ні, ну це і не треба, я да. просто в цілому кажу. Да. Ну якщо білоруські погранці побачили, що там мінують під Білорусю, то в Сумах там ще все, все проще зробити набагато, ніж... Я на це дуже сподіваюсь, тим більше я боюся, що тепер, звісно, десь 10 кілометрів до кордону жити вже ніхто не буде, на жаль. Я спілкувався там по агротемі, слухав виступ аграрія із Сумської області. Він каже, що типу, у них... Раз, ну це влітку було, це було десь в серпні. Він каже, що ми постійно тушимо пожари на тих самих на полях. То ми пшеницю тушимо, то ми кукурудзу тушимо, то ми сою тушимо, то соняшник. Ну тобто, куди прилітає, поле загорілося, і вони кажуть, ми постійно займаємося тим, що пожежі тушимо. Це реалії. Ну я просто маю на увазі, наприклад, такі населені пункти, як Білопілля і так далі. Там, я думаю, жити вже нормально, ну вряд чи можна буде після таких історій, звісно. Я маю на увазі, що це те, що дуже близько до кордону, там просто будуть або обстріли, або наші там будуть полосу забезпечення робити. Глухів, да. Да. Глухів не чіпайте. От не треба глухів чіпати. Вона, ми там працюємо, це мої підопічні, не треба глухів чіпати. Там все нормально буде, нам звідти тварі Деркачовських треба вижити, все буде добре. О, да. Там я досі не розумію, як люди голосували за цього агента КДБ. Ну, це, от я чесно, я ж кажу, у мене просто дружина теж з Сум, і я от реально от не, ну, от, іноді ти дивишся, от, ні, ну, я не кажу, що це якась така штука, але от реально таке іноді враження дивишся, от ті райони, які, от ти дивишся на них, ну от правда, там було дуже багато какого-то калу в голові настроєно, і от їм зараз прилітає в першу чергу так, що це просто треш. Дуже часто. От ну, ті... Оцей північ Сумської області, да, там все дуже грустно було, вони завжди або комуністів підтримували, всяких непотріб. Да. Да. І от зараз їм прилітає, у них там все дуже печально, ну це якась карма, мабуть, не знаю. Ну да. Може люди зрозуміють нарешті, що якби все-таки є, напевно, певний причинно-наслідковий зв'язок, що коли хтось, росіяни думають, що типу, тебе треба захищати, значить, відповідно, типу, вони прийдуть, кананять, тебе захищають, отак, а захищають вони отак, ізвиніть, друзі, других варіантів у нас для вас нема. Ні, звичайно, тут таке, винувата русня і так далі, але це теж цікавий момент. Ще один момент, тобто, ну, от якщо розглядати такі великі варіанти, як ти реалістично розглядаєш варіант, що вони спробують знову на Харків піти? Можна, так, Харків, да, абсолютно реалістично. Це, то знову Дементівка, сама... Уди, туди, така, от, туди ж, от, де все це весь двіж був. Да? Така точно загроза, як в Сумській області. На жаль, всі приграничні, всі прикордонні області, вони будуть під такою загрозою. Ми будемо, як Ізраїль, жити з арабськими країнами і там, я не знаю, мінувати. Тільки ми з арабськими, то арабськими, а тут арабськими. Арабські, да. Арабські Емірати. Да. Да, да, да. Так і є, так. Да. Да, на жаль. І ТРО, я не знаю, там... якісь ОМБР, там ми будемо тримати, вони там будуть жити на тому кордоні ще багато років. Сподіватися на те, що Путін піде і воно все поміняється, ні. Я б теж не сподівався, так що да, покой нам тільки сніться. Ну, коротше, вся, весь схід, північний схід, це потенційна історія, де рашисти можуть вдарити з Брянської області, з Курської області, з ну, Білгородської, само собою, вони і так там є. Власне, ще одне питання, ну, скажімо так, наскільки довго вистачить української армії, ну, ми ж теж стачуємось, це очевидно, там у нас теж є втрати. Тобто у Росії просто більший мобілізаційний потенціал. Наскільки вони сподіваються нас, так скажуть, закидати м'ясом, чи це реально? Неприємне питання, але... Неприємно, так. Ну... Да, я повністю згоден, да, але є момент. У нас наразі дуже величезний патріотичний, скажімо так, поклик і відповідь є. Тобто є. У нас є черги в воєнкоматах, є бажаючі воювати в різних форматах. Крім того, постійно змінюється, скажімо так, ландшафт. Ми, у нас не статична ситуація. Ми отримуємо зброю. Італія нам допомагає, да. Нідерланди нам допомагають. І ця кожна одиниця артилерії, яка приходить, вона змінює ситуацію в наш бік.
Тому що наша кількість артилерії тільки збільшується, а російська тільки зменшується. Ну, ми ж теж несемо втрати з іншого боку. Це ж очевидно, що щось там долітає до нашої артилерії, десь ми щось можемо втратити. Звісно, да, щось ми можемо втратити. Але ми отримуємо артилерію, яку ми отримуємо 155-й калібр, далекобійну, з високоточними боєприпасами, а втрачаємо втрати у нас по більшій часті. Це йде мова про артилерію безпосередньої підтримки, це артилерія рівня бригади. Із брагів, із батальйонів, це мова йде про міномети і так далі. Так, да, у нас були втрати і в артилерії там 155-го калібра, але мова йде там про 5% втрат. Ну, невелика, так, це правда. Да. Це там, ну, сльози, скажімо так. А те, що ми втрачаємо, то втрачаємо там гвоздіки, акації, те, що там стоїть на передній лінії, скажімо так. Тому ситуація у нас категорично інша. Крім того, ленд-ліз російський працює. У нас по, тільки по офіційним цифрам більш 100 артилерійських систем ми взяли в полон, затрофеїли, і вони пішли куди? Вони пішли воювати. А під Херсоном зараз ми щось взяли? Цікаве? Взяли. І арту теж? І арту теж, так. Да. І я, ні, ну я там бачив, фотографія взагалі унікальна. Коротше, недалеко від Херсона, тупо цілий град перевернувся. Просто. Легко. І, друзі, я просто охренів, реально, він навіть завантажений повністю. Він Зв'язано. Навіть не стріляв. Його підняли, все, і все, поїхав вже працювати. Проблема, чому валяються такі машини ДТП, тому що вони їздять без фар. І там на якийсь пеньок наїхав, там на якийсь камінь наїхав, не туди повернув. Там. Це класика жанру, тому що з фарами вони не можуть їздити, тому що їх моментально побачать наші там безпілотники з інші засоби. І тому вони ховаються, тому багато ДТП і дуже багато розбитої техніки. Дуже багато. Ми ну, це відео, фотографії гуляли в інтернеті під Бучею, там, типу, ураган, який в'їхав в дерево. Mm-hmm. От просто там, типу, вони свого жмура там просто кинули цього 200-го, навіть не виковирювали його. Там, після того солдати дуже жалували, що, каже, такий не дуже пахучий цей ураган, типу, бо там він лежав там десь місяць, цей товариш. Да, от. Це у нас красиво. Забрендіровані кришечки підривників від урагана. Клас. Це логотип 32-го реактивного артилерійського полка командування морської піхоти Збройних сил України. Красиво, красиво. Отак от. А я думаю, що ви, пане Нарожний, мали тільки від вашого Сумського реактивного полку принести. Є момент, що 32-й реактивний — це теж наш Сумський полк, хоч він і одеського розташування. Тому що як з'явився 32-й реактивний полк? Це відділили від... Від 27-ї Сумської бригади відрізали частинку, і ця частинка стала на... Вона розквітла. І туди на базі цих сумських офіцерів. Ну, там не тільки сумські, ну, там, скажімо так, костяк. Половина сумських, половина прийшла із ДШВ. Ну, тобто там така зборна селянка, але багато сумських там офіцерів. Тому... А що, до речі, з сумською артягою буде? Вона так серйозно постраждала під час березневих боїв? Сумська артяга, вона ж уже не артяга. Вона, ну, там я була... так її по старинці називаю, тому що от колись вона так називалася, серя. Да, вона, це був ППД 27-ї Сумської реактивної бригади, але він там уже давно не там. Там знаходились якісь там архіви, якісь там склади. Ну, воно не несло ніякої абсолютно стратегічної цінності. Я думаю, що відновлять. Але момент в тому, що там робить ППД чи робить якісь інші... Небезпечно, тому що там 30 кілометрів до кордону, щось може прилетіти легко. Да. Тому він має тільки історичну цінність, будівля, вона дуже красива. Там був... Там ще момент в тому, що в самому цьому історичному будинку там знаходилась, як вона, ліцей оцих... Ой, в голові крутиться, забув. Богуна там ще? Ні, не Богуна. Там навчальний заклад, там школьники, ліцеїсти. Ну, неважливо, не суть, да. Да. А сама, от його розвалили, да? А сам ППД знаходився в іншому будівлі, він вистояв. Слава Богу. Ну, тобто вони стріляли просто по красивій будівлі, думали, що там сидять артилерісти, але вони не там були. Ну, це так, сміх сміхом, але я думаю, що майбутнього, на жаль, як у військової частини оцієї будівлі немає. А у військового закладу, ну, як у навчального закладу? Закладу ще менше, і майбутнього. Причина нам баван, це те, що... 30 кілометрів. 30 кілометрів, причина нам бату, чому неможливо, тому що там був раніше артилерійський полігон, і цей артилерійський полігон сумські там околокорупційні товариші попіляли, і полігону вже нема. Навіть так от? Да. А артилерістам треба десь стріляти. 100%. В одеській сухопутці є де стріляти, в київській сухопутці є де стріляти, це дівчатки. В як його, Хмельницькому є де стріляти. Да. І у нас ще Львовська, здається. Да, там теж є де стріляти. Там теж є де стріляти, а в Сумах нема. Тому відновити, я хоч і патріот Сум, там історичної пам'яті і так далі, але, на жаль, майбутнього немає.
Дуже дерьмово, тому що насправді де б нам ще це все тренуватися, як не під російським кордоном. Причому стріляють виключно в бік Росії. Мало ли там перельот, ну і хорошо, прекрасно. Троєчка, да. Троєчка, да, але ж хоч правильному напрямку, але... молодець, да. І, а от якщо не долетіло вже, типу, от не попав і не долетіло 29 кілометрів, м'єут зразу. А особливо реактивочки, там легко там. То хлопці, так я ж товариш капітан, воно ж саме полетів, ви ж розумієте. Старі пороха, воно, ну ви розумієте, да? Не попали трошки, да? Ладно, ну це жарти, звісно, окей. Ну, кстати, це погана інформація. Я, до речі, цього не знав, що попиляний полігон. Я цього не знав. Тобто виходить... Його попиляли ще давно, ще в році так, мабуть, в 12-му, може в 10-му. А, ну тобто прині за Бєном Вікторі Федоровичем. Саме так, да. Там був такий мер, це єдиний, здається, мер. Мінаєв? Та який Мінаєв? Мінаєв, Мінаєвим. Там був я його мер... люблю за цю фразу. Ой, я в голові крутиться, забув, як його звали. Це, здається, єдиний мер українських міст, який сидить в тюрмі. Він сів там за корупцію, за глибоку. Він був, коли в часи цього, блін, донецького губернатора, Щербаня, ага. Він за собою притащив там якогось товариша із Донецька, якого зробили йому вибори, він став мером Сум, типу, і після того сів успішно, бо його єдиного, хто кого смог. Клас, хороша історія. І от за часів цього мера попіляли, собственно, цей полігон. Це красиво, це красиво. Ну, я просто Геннадія Мінаєва, я люблю за цю знамениту фразу, звісно, про підпис десь теж. Ну, Мінаєва я особисто знаю, як сумчанин, да. Ну, ми з ним, коли він почав постити Шарія, я його з Фейсбука випиляв і все, до побачення. А він постив Шарія? Ой, мать. Він постив Шарія там в форматі, типу, я з ним не згоден, але чому б не запостить, бо тут такий приємний такий відео, вроді все правда, там, ну, я сказав, Гена, до побачення, я не хочу це бачити, і все, привіт. Все, треба його з друзів видалити. Раз така історія пішла. А я-то думав, що людина, яка придумала ту знамениту фразу, що у мене підпис десь і підпис десь, у мене юридична колізія. Це ж геніально було. Геніально, так. Це просто реально от, смисл цієї української політики в одній фразі. Хлопці, ну, у мене колізія тут. Підпис десь і підпис десь. Да? Це, звісно, да. Колізія, да. Це ж ще так от, блін. Ладно, окей, друзі, вибачте, це ми вже так внутряк пішли. Добре, повертаючись до загальної ситуації, ще один момент, який хотілося б, от ми це говорили на минулому ефірі, але непогано було б про це поговорити. Наскільки можна говорити, що у нас нарешті є перевага завдяки особливо далекобійній якісній артилерії, в першу чергу боєприпасам? Що ми нарешті почали вигравати артилерійську, скажімо так, дуель з росіянами. Але знову ж таки, у них же є величезна кількість реактивної артилерії, якою вони можуть просто перепахувати там собачим все, і вони це роблять. Да. Якщо мова йде про артилерійські дуелі, ті саме, то ми в них виграємо. Завжди. Да. А як же більшості там мости, там коаліції, там от ну, вся... Коаліція стоїть на складі. Про а коаліцію чому? Забули. Коаліція існує в кількості, ну, може, до одного дивізіону. Ну, це, коротше, новітня саушка російська, я поясню так. Людям, хто не знає. Да. Коаліція, чого вона називається коаліція? Бо коли ви писали ТЗ, в ТЗ написали кількість пострілів на хвилину. Вже не і що там скільки? Я не пам'ятаю її. Це ж не те, що до два ствола, чи воно з двома і стволами? І вони змогли в техпроєкті написали, що таке можна зробити тільки з двома стволами, і тому вона називається коаліція. Типу, що двостволка повинна бути по проєкту, але потім вони якось там змогли всунути в ті... ТТХ, які ТТХ, от, да, один ствол, але назва залишилась коаліція. Але вони існують в кількості до 20 штук. Вони на фронті не були помічені, ну тобто десь вони є. Угу. Повертаючись, да, до аналога в НЕТА, завжди вони можуть зробити щось хороше, але це в кількості 1, 2, 3, 5 штук і на цьому все. Тому що ЗІПа вже під це вже розікрали. Да, да там ага. Левша спився, все розікрали, розпуляли і так далі. Я вибачаю, знаєш, що тобі сподобається? Я начитав, я не буду піарити у кого, великий такий опус. Чому російська армія програє від одного з таких виродків, таких старих, ще з 14-го року. Але треба сказати, що він геніальну фразу, от, чому російська армія програє. Він каже, дивіться, мислення російського, значить, генерала. Він каже, ні, ну, коли аналогів нет, це ідеальний варіант. Почому? Тобто, чому, наприклад, не випускати не супер якусь непонятну там вундервафлю, а от просто хорошу якісну зброю? От чому? Пояснює. Блять, проще, да? Конечно, тому що, типу, на вундервафлю, що хочеш, запиши воно, а от потім під неї треба просто батарейка. Да. А чому нема батарейок? А тому що ти не вкрадеш на батарейці. Батарейка — це батарейка і все. Да, і ти нічого на неї. А от на вундервафлю, о, тут можна пілять і пілять. От у них власне, є мста. Да. Є мста модернізована в зв'язку з цими орланами і так далі. Але кількість явно недостатня для того, щоб гармити нашу артилерію. Повертаючись до реактивної артилерії, Торнадо-С, Торнадо-М, які далекобійні, вони теж помічені, але... Але у них є старі добрі урагани, якими вони... І смерчі. Тупо виносять нахрен, вибач, нам
вопи з людьми і траншеї з людьми виносять. Винести вопи з людьми і з траншеями, да, воно здатне. Але контрбатарейна боротьба – це трішечки інша історія. Контрбатарейні боротьби є головний пункт розвідка. От тут у них питання. Да. Алтрозвідка у них, да, є орлани. От, дуже менше. Там... Бачиш, їх мало стало? Їх стало дуже мало, бо їх перебили. Да. Бо їх перебили наші ППОшники. Перебули всіми методами, якими тільки можна. І, ну, знов-таки, в мене нема статистики, скільки їх літає. В квітні місяці битувала така точка зору, що типу, от артилерійська коли виїжджає, він завжди бачить орлани, які літають. Це лапша, такого ніколи не було. Так, да, вони були в якоїсь кількості. Дуже багато їх було. От на Бахмутському напрямку, на Сєвєродонецькому напрямку. Да, там але прям... не в такій кількості, що вони контролювали постійно небо і що вони бачили всю нашу артилерію. Бо якщо б так було, то наша артилерія вже б не існувала по понятним причинам. Да. І чим далі, тим менше становиться цих орланів. Вони їх не спроможні виробляти в великих кількостях. Ну там була ця інформація, що десь в Швеції ворують ці камери, щоб їх в орлани вставляти, бо їх не існує. Бо електроніку вони самі не вміють виробляти, тепловізори не вміють виробляти. Ну і пішло-поїхало. Там далі по списку, що вони не вміють виробляти. Тому, повертаючись до питання, МСТА – це найсама сучасніша артилерійська система, яка у них є, в зв'язку з орланами. МСТА-С, да. Да, МСТА-С, там є там МСТА-С, що 2М, якась називається, модернізована, там з автоматизованою системою ведення. Заряджання там, да. Тра-ля-ля, з всім остальним. Але їх явно недостатньо. Вони, МСТА-С, вона не може нічого протипоставити М777 з Екскалібуром. Нічого, абсолютно. В неї дальність 30 кілометрів, тобто вона не може доплюнути до М777. А якщо ще панцергаубиця підтягується, ну тоді все. Звіч, да. Тоді пока. Красота, да. Тоді все, ну їх не так багато, на жаль. Да. ПЗІЧ, інформація, кількість зміниться. Саме з ПЗІЧами я працюю, кількість зміниться, але чекайте на нас. Головне, я вибачаюсь. Щоб вони були в одній частині, не буду казати які, бо там деякі частини розказують там, як би так сказати, щоб, значить, нічого не сказати. Ну, от скажімо так, я знаю, що там цей ефір будуть дивитися наші друзі, там артилеристи. Друзі, читайте, будь ласка, менюал, який написано. Field manual. Якщо написано, що 8 пострілів і не треба більше, пожалуйста, робити. Бо потім буде біда, і потім нарожний буде вам збирати долину, бо прийдеться в Литву вести. Пожалуйста, ну, робіть те, що там написано. Да. Як вас от вчили, от так і робіть. Не треба думати, що ви самі умні і поламали систему. От пізніше ми, от, це теж ніякої тайни нема. Заходиш, пишеш, пізніше 2000, там, даст проблем, там, ну, або пилюка, це відомо. Пізніше першу закупку, що ми зробили, ми купили промислові пилососи. Да. І яких, блін, повітряні компресори, щоб пилюку, щоб продавати всі механізми, щоб воно там працювало. Конечно. І пішло вони в такий підрозділ, там, де... Дуже гарно люди працюють. От тепер так, да. Тепер так. Да. Там, де золоті руки, там, там, де камбріг такий, що там всім... Ми навіть грали для цього камбріга, ну не буду казати. Да. От, і воно піде там, де золоті руки, там, де люди з громаднішим досвідом ствольної артилерії, і ситуація з ПЗІЧ зміниться на краще. Дай Бог. Систем типу МСТА з орланами відносно небагато. Угу. І працюємо, ну, класична дуель – це коли стріляють однакові системи по однаковим системам. Тобто, коли вони в зоні ураження одної і іншої знаходяться. Але наразі… Такого немає вже, фактично. Ситуація така, бувають і такі дуелі, але більшість знищення артилерійських систем відбувається за допомогою далекобійної високоточної системи. Тобто, по факту, головна проблема української армії в тому, що просто у нас, ну, навіть цієї далекобійної красивої якісної артилерії просто менше, ніж вони можуть гівна натискати старого. Тобто, грубо кажучи, ми ж не можемо всі хаймарси там поставити зараз на Бахмут. А вони на Бахмут привозять там бат і постійно міняють один на ураган, і ми не встигаємо їх виносити. Не зовсім так. Прошу. Всі системи, вони працюють, і немає зосередження в одній точці. Ну так, вони ж рухаються постійно по лінії фронту. По-перше, Хаймарс дуже швидкий раз. Тобто, ну, він по трасі сотня, типу, за ніч він може переїхати з одного, там, з Ізюма він може доїхати до Херсона за ніч. Ну, да. А крім Хаймарсів є Екскалібури, крім М270, да. І вони теж катаються, і вони теж дуже високомобільні. Тобто, М777, він може їхати за тягачом там 70 км на годину легко. Тобто, вони сьогодні тут постріляли, завтра там постріляли. Кількість високоточних боєприпасів вимірюється сотнями штук. Це більше, ніж наявної артилерії росіян. Вони стріляють не тільки по артилерії, вони стріляють по танкам, по БМП, по вантажівкам, по РЕБ, по ППО і так далі, так далі. Тобто по всім абсолютно цим. Швидкість постачання, вона не зменшується. Вона відома по
просто вони встигають якось ці. От чому вони досі можуть собі дозволити йти на Бахмут, на Солидар, там, на Мар'їнку і так далі? Бо у них все-таки там є дохрена арти, вона ховається, грубо кажучи, за будові, і ми не встигаємо її виносити в такій кількості. Ми просто кажемо про контрбатарейну боротьбу, конкретно про Бахмуті, там інша ситуація. Вони зносять ВОПи, вони зносять нашу піхоту. Да. І під Бахмутом дійсно не вистачає. Тобто під Бахмутом, ну, я не знаю, чому так відбувається, але під Бахмутом можна було б більше знищувати, більше... Ну, там під Бахмутом головна проблема логістична. За Бахмутом знаходиться Сєвєродонецьк, за Сєвєродонецьком Донецьк. Ну, да. Залізна дорога, купа дорог, автомобілів. Воно постійно йде, йде, іде. Постійно йде, іде, іде, підвозять, підвозять, підвозять. Там мої, в мене є контакти, скажімо так, в Бахмуті, які кажуть, да, ми працюємо. Там, ну, от начарт каже, я дзвонив там, типу, розробникам крапиви, бо в мене, каже, типу, в моїй крапиві, ну, там є кількість систем, які можна активувати, там, типу. В мене, каже, в цей список всі не поміщаються, тому я дзвонив розробнику, щоб збільшити кількість систем, які можна активувати в крапиві. Ну, щоб він всім їх керувати, там, і так далі. Тобто там теж з нашого боку величезна групіровка. І вони всі працюють і утилізовують там теж величезну кількість цієї всієї фігні. Але підвозять, але процес не зупиняється, на жаль. Наскільки так вистачить Росії? Твої прогнози от такого типу війни? Ну, понятно, що вони там будуть пробувати якісь удари наносити з різних боків, нас розтаскувати, але от така от стилістика війни, як вона зараз виглядає. От закидувати тисячами боєприпасів, ну це, я думаю, січень, воно вже зупиниться просто. І КНДР не допоможе? І КНДР не допоможе, бо КНДР дуже далеко. Дуже далеко раз. По-друге, стволи у них закінчуються. От стволи найголовніше, так. Да. Так, найголовніше. І саме головне, артилерісти закінчуються. Оце найголовніше, дуже б цього хотілося побільше. На. Іранські ракети, ну тут, не знаю, вже пішли чутки, що поки що типу, дипломатичний тиск працює, нібито ракети саме поки що ще не передали іранцям. Що нібито там, ну, а дрони їм возять. Дрони це... однозначно, вони просто вони знайшли залізобетонну отмазку. Так, це ж ми поставили в січні прошлого року. Ну, звісно, так. Да. Мені цікаво, наскільки нам варто боятися там ті араші там і так далі, які трошки більш імпровізовані, якісніші, ніж шахіди. Наскільки це для нас має бути проблема? Я думаю, що їх кількістю в Ірані смішна. Ясно. Тобто, вони шахіди возять. Да, вони будуть возити отакі шахіди сотнями штук, да. Але я тут ще є момент. Іран-то сам по собі, він збирається воювати. Ну так, я просто не розумію, а що, на що Іран розраховує в такій кількості, віддаючи свою зброю? Я думаю, що вони зливають якесь старьо, ну з їх точки зору старьо. Ірану дуже важливі гроші. У них, вони як соромно для Росії, господи, вони вже у Ірана беруть ніліквід з іранської точки зору, задумайтесь. М'ятими доларами розраховуються, я не знаю, там слітками золота, що вони там відрами там... Ну, писали 140 мільйонів євро. Ну, писали 140 мільйонів євро. Ну, 140 мільйонів євро, вони ж не могли перерахувати на рахунок на якийсь-то, да? Тобто це тільки налом. 140 мільйонів євро – це літак, блін, банкнот навіть по 500 євро. Ну, це... Бо так літаки літають. Ну, от я ж про що кажу. Тобто до такого опустилися, господі Боже, з диктатор диктатору перевозять наліком м'ятої євро, там, ну, смішно. Причому літаками, бо судно іноді в Астрахані можуть і згоріти. Буває. Да. Воно, по-перше, судно поки дійде там через всі, воно ж там не Каспійське море там треба. Да, пішло-поїхало, да. Тому більш ніж впевнений, що висока технологічна Іран залишить собі, бо у Ірана дуже погані відносини. Саудовської Аравії, яких вони вважають, як там сказати, неправовірними, бо вони дружать з США. Да. З Іраком. У них там відносини. І, звісно, Ізраїлем. І, звісно, з любимим Ізраїлем. А Ізраїль той же такий, що не дає розслаблятися, то там розбомбив їм. Сьогодні вночі буквально. Да. Невідомі літаки, опять всі кажуть, так це ж були ізраїльські літаки. А не було у нас літаків. Які літаки? У нас, вон, подивіться, взагалі літаків-то нема. Ну, якщо треба, ми їх застосуємо. Мені, до речі, подобається. Що, до речі, з Ізраїлем? Як тобі здається, у нас є варіант посилення якоїсь співпраці? Чи Ізраїль, як дуже багато мені ізраїльських друзів пише в приват, вони кажуть, чувак, ти не поняв. Ми вам готові допомагати майже всім. Але, каже, от зброя, ми зараз допродаємо те, що ми зробили вже там давно, ми зараз нічого не продаємо нікому, тому що ми готуємося. Каже, ти розумієш, що у Хизбали 3000 ракет? Це от мені мій знайомий, я не буду казати, хто це, хлопець в Мосаді служив, зараз він там, це, коротше, він каже, більше 3000 ракет тільки у Хизбали. У нас всі вважають, що Ізраїль, у нас таке точка зору обивателя, що Німеччина – це такий склад боєприпасів, склад PZH-2000, склад ракет. І Ізраїль там, типа, склад, там, типа. Момент в тому, що Ізраїль своє небо не може закрити. От-от. Цим залізним куполом, для людей, хто не розуміє, що таке залізний купол, це система ППО, яка може збивати артилерійські боєприпаси. Тобто збивати дешеві боєприпаси, які летять в великій кількості. Угу. І у таких от залізним куполом вони не можуть закрити свою територію. А всі чомусь вважають, що Ізраїль зараз візьме і чомусь поділиться з нами.
Крім того, є дуже серйозний політичний момент. Я не знаю, чому так відбувається, я не знаток всіх течій цих політичних, але Україна дуже багато, дуже часто підтримує антиізраїльське голосування. Це мені теж не зрозуміло. Я теж цього не розумію, коли вони підтримують цю денуклеаризацію Ізраїля, яку проштовхує Іран. Ну, я не знаю, не беру братися, хто це все вигадав, але з такою антиізраїльською політикою ми з Ізраїлем точно не подружимося. З технічної точки зору, Ізраїль мог би нам передати, скажімо, не просто там снабжати нас ракетами, а технологіями. Сказати там, давайте там ізраїльські спеціалісти побудують нам там виробництво там, ну я не буду кидатися там словами там Spike, Long Range там. І, або, це було б надто хорошо. Надто хорошо, ну давайте хоч щось інше там, там якісь інші там типи боєприпасів там побудуємо. Навіть не в Україні. Може, нам би Харп хоча б. Можна? Це так, скажімо так, це дешево, те, що Іран мавпував цей Харп оцими шахедами, ну, звісно, вийшло, як вийшло. Ну, це те, чим, наприклад, людям просто так пояснити в двох словах, чим азербайджанська армія багато в чому, до речі. Да, всі чули про байрактари, ну, чомусь мало говорять про Харпи, а саме їми. В першу чергу виносилися ці трирівнева оборона в горах, там, де реально капаніри закопані там, за 30 років, уявіть собі. Це такий хороший дрон камікадзе, я, напевно, так його можна назвати. Який, це, ну, це очень хороший дрон камікадзе. Це дрон камікадзе, який ти бачиш, який там, скільки там в нього корисного навантаження, да хреніще у цього Харпа. Ну, коротше, хороший. Там за сотню, по-моєму, кілограм він там несе, да. Просто момент в тому, що знову такі всі вважають, що Байрактар це вундервафля. Та, яка, ні, да. Байрактар несе 40 кілограм нещасних полізного навантаження, і його головна мета це не бомбіть, будемо всіх бомбіти, а головна задача це розвідка. Ну, все. Да. Крапка. І а люди цього не розуміють. А люди не розуміють. Ну, я ну, не буду казати, який там народний депутат від «Слуги народу», коли зайшов в Бучу, він там йде, і там це ж танки всі розгорожені, і там очерний танк такий повністю. Ну це вже точно Байрактар вдарив. І, ну я в цей момент, господі, прості Боже. Ну, в цей момент, знаєш, так хлопці з однієї бригади на піонах такі, ну hold my beer, пацани, hold my beer, Байрактар. Просто це може просто такі люди говорять, які просто ніколи не бачили, що таке, не чули, що таке, коли над головою пролітає 200-мілітрова тінь, яка, до речі, працювала по Мощину. Да, це, звісно, да. Добре, ну і останнє, дуже, на жаль, треба закінчувати. Я б вже говорив, вибачте, друзі, я ж кажу, коли приходять такі люди, як Павло Нарожний, я відпочиваю на ефірах, тому що я ж кажу, я задаю ті питання, які мені просто цікаво нарешті самому зрозуміти, як воно працює, а Павло може пояснити. То коли закінчиться війна? я знав, чим треба закінчити цю бесіду. Ну, я думаю, що будемо готуватися 23-24 рік. Ну, тобто десь зима, десь от наступного року, тобто ще рік мінімум. Я теж так думаю. Да, як мінімум. І після тої зими це закінчиться така гаряча фаза, а почнеться холодна фаза, коли там наші там кількість там бригад, мабуть, 10-20 будуть отак стояти на прикордоні і чекати кожен день удару, кожен день. Так, да, цікавий прогноз. Тобто так і мирна угода, буде мирна угода, не буде? Чи буде це? Мирна угода, ну всіми мирними угодами з цією країною можна використовувати по прямому. Да, ми її підпишемо, я більш ніж впевнений. Да, там буде сидіти якийсь там Суровікін, підписувати, там, да, вони відвели війська там, з Криму і так далі, так далі. Але це не означає, що все, ми можемо розслабитись. Ні. Я думаю, на жаль, наше покоління точно не створене для того, щоб розслабитись, це вже точно, друзі, треба з цим, цією думкою житися, якщо ви готові з цим жити, то... На бортовий нос це треба підписувати. Да? Угоди, точно, по-любому. Та залишилась дрібничка, щоб у нас авіаносець був. Щоб на його порту можна було підписати. Можна хоча б Сандаун з Британії перегнати, оце і тральщики. Там вже у нас два тральщика, наскільки я пам'ятаю, очікують британських. Вони не встигли ж до початку війни. Кстати, як ви нам зараз, вони були, ой, корисні в Чорному морі. Сандауни ці, Боже, от якраз би, щоб ніяка твар не могла сказати, що там, ой, опять якась блуждаюча міна всплила. От не сплила б вона, якби у нас були ці тральчики. Ну да ладно. Якби ми зато, що ми там строїмо, фрегат? Що строїмо? Ну, хоч фрегат. Назвали Мазепою, хорошо. Вже хоч щось, так. Да. Залишилось, як воно до України діде. Це взагалі ні до чого, абсолютно, той фрегат. Но... Вибачте, друзі, да, сорі. Я просто, вибачте, коли я бачу от ці от ура-проекти, ви би... Ну, я ж кажу, тут знову ж таки не можу не згадати слова Тараса Чмута, який там, пам'ятаю, коли ми про це писали, говорили, нам казали, що ми зрадофіли і при тому президенті, і при цьому президенті, що нахрена ви витрачаєте гроші, зачем? Побудуйте малі артилерійські, якісні чи ракетні катери, і все. Ми ж з ким тут будемо воювати? Скажіть мені, будь ласка, ми з ким воювати будемо? З Китаєм в Чорному морі чи з Росією?
Ладно. Линкор на линкор, да. Ну... Да, вот это все там. Да, там Цусима, броненосец. Бронепесець Паноскін, да. Дякую дуже. Це був Павло Нарожний. Ще раз, друзі, якщо ви хочете дійсно допомагати дуже точково саме тим людям, які роблять результати, я не відкрию секрет, якщо скажу, що саме це війна артилерії, друзі, то от Павло Нарожний. Повірте, кожна ваша копійка піде на... Ну, я навіть не знаю, як вам пояснити. Це от смерть ворогам. Оце воно, друзі. От прямо воно. Завжди. Без варіантів. Павло Нарожний, підпишіться на нього в Фейсбуці і... Може, я вам подарую таку штуку. Ну, не факт. Дякую тобі дуже, друже. Удачі і вам теж, друзі. Побачимось, почуємось. Все буде добре. Вірте в Збройні Сили України.